Нація старіє. На одного новонародженого троє померлих. Про демографічну кризу в Україні повідомляють аналітики OpenDataBot з посиланням на дані Мін'юсту. Народжуваність цьогоріч скоротилася в 1,5 рази в порівнянні з періодом до повномасштабного вторгнення. Найбільше народжують у Києві, на Львівщині та Дніпропетровщині. В той же час в трійці лідерів за смертністю – столиця України, Дніпропетровщина та Харківщина. Чи можливо в воєнних реаліях віднайти демографічний баланс? Що треба для цього зробити, аби вберегти націю від зникнення? Про це розпитаю Світлану Аксьонову, старшу наукову співробітницю Інституту демографії та проблем якості життя НАН України. Пані Світлано, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! І почну з такого собі цитування деяких фахівців у мережі «Демографічна катастрофа». От так описують нинішню ситуацію з демографією в Україні. А статистику я вже називала «троє померлих на одного новонародженого». Як ви вважаєте, це дійсно катастрофа? І чи загрожує українцям зникнення як нації через якийсь час? Справа у тому, що я не розглядаю це як демографічну катастрофу, принаймні, коли йде війна. Під час війни це типова поведінка населення, коли відкладається народження дитини. Багато сімей наразі приймає рішення дочекатись безпечного періоду для народження дитини. І ви знаєте, в цьому навіть простежується така відповідальність і життєзбережена поведінка стосовно ще ненародженої дитини. Щоб збільшити шанси народити її у безпечних умовах і більш-менш гарантувати як здоров'я і виживання породілі, тобто матері, так і нової дитини. Тому наразі це типова поведінка під час війни. І тому ми не можемо говорити про те, що це вже катастрофа. Так, це війна. І під час війни це спостерігається. Це завжди мало і, мабуть, і у всіх наступних війнах це буде така простежуватися поведінка. Те, що у нас відбувається демографічна криза, це факт. І ця демографічна криза, вона мала місце ще до початку повномасштабного вторгнення. Але, як ви вірно замітили, що дійсно у нас це співвідношення між смертністю і народжуваністю, воно, на жаль, збільшилося. Але, якщо вже бути точним, то, наприклад, і у 2021 році смертність, кількість померлих, вірніше, воно в 2,5 рази перевищувало кількість народжених. Тобто ці показники також були вкрай несприятливі. А нам також треба бути готовим до того, що це співвідношення може бути ще більшим. Тому що дійсно ми наразі орієнтуємося на дані Міністерства юстиції, а вони надають інформацію про видані свідоцтва про факт смерті. І, можливо, у цю кількість померлих не ввійшла та кількість, наприклад, тих, хто пропав безвісти або ще не підтверджений факт. Тобто ми повинні бути готові до того, що це співвідношення буде більшим. Але це війна. І в умовах війни це реально. Якщо ж ми говоримо про порівняння з періодом до війни, то нам вже потрібно, до повномасштабного вторгнення, то нам все-таки потрібно враховувати, що значна частина території була окупована. Дуже багато жінок, особливо в такому молодому віці, дітородному віці, виїхали за кордон. І тому у нас наразі мало тих контингентів населення, які спроможні до дітонародження. І тому це зниження кількості новонароджених, які ми спостерігаємо під час повномасштабного вторгнення, воно ще й зумовлено такими міграційними процесами, масовим виїздом населення в активному дітородному віці за кордон. Хотіла б уточнити, до речі, про активний дітородний вік. А чи він не збільшився, до речі?
Тут у нас ми маємо біологічні рамки цього віку, і він взагалі вважається з 15 до 49 років. Але я, мабуть, відчуваю, про що ви говорите. У нас дійсно спостерігається така тенденція до старіння материнства, коли середній вік матері при народженні дитини, причому це не ми можемо розглядати як усі черговості народження, так і стосовно первістків, він поступово зміщується на більш старші групи. До речі, от Україна, вона все-таки ще відстає у цьому процесі від європейських країн, але цю тенденцію загальноєвропейську підхватила і Україна, і тому у нас все більше і більше жінок, навіть і у мирні часи, вони вважали для себе більш прийнятним відкласти народження дитини і дочекатись, наприклад, закінчення навчання, здобуття освіти, влаштування на роботу. Тобто це така тенденція, вона загальна для всіх європейських країн і дуже, дуже добре, що Україна вона у цьому руслі і у нас це спостерігається. Інша справа, що трошки у нас стереотипи ще, і у нас вже жінку 30 років можуть вважати як таку, що стара для народження дитини, хоча це дуже... дуже смішно, якось неприйнятно. А ще мене тоді цікавить от цей західноєвропейський тренд, називаємо це така тенденція, яку переймає Україна, і сподіватимуся, і стереотипи відкине. Дійсно, і не будемо казати, що старіє жінка, яка народжує, а тренд child-free. Тобто люди, коли свідомо відмовляються мати дітей. Цей тренд, це може бути теж причиною такої статистики, яку ми маємо на зараз, окрім війни? Щодо України, я не можу цього сказати. У нас так, дійсно, є певна сукупність, вона невеличкий відсоток, і навіть те обстеження, яке було проведено минулої осені, воно також підтвердило, що десь близько 2, щонайбільше 3% молодих людей зазначають, що вони не хотіли б мати дітей ні при яких, навіть при створенні всіх необхідних для цього умов. Але така категорія населення, вона завжди була. Інша справа, що про це відкрито не говорили і це не досліджували. І тому наразі так воно є, і воно і війна, вона підштовхує до того, щоб ця категорія більш відкрито про себе заявляла. Тому що оцей чинник війни, і навіщо приводити у цей світ життя, коли цей світ занадто небезпечний, коли в будь-якої миті може статися ракетна атака і життя буде зруйноване. Для них це стало вагомим таким аргументом на користь свого переконання у тому, що не потрібно народжувати. Але все ж таки у нас ця частка, вона невелика. Точно сказати, яка, ми не можемо. Для цього потрібно, щоб були проведені спеціальні соціально-демографічні обстеження. І ми дуже сподіваємося, що вони будуть потім проведені. Тому що це занадто цікава тема. І вона свідчить про те, що була порушена генеративність. Коли людина не хоче себе відтворювати і продовжувати у наступних поколіннях, це говорить про деформацію дітородної поведінки. І це завдання, яке стоїть, це виклик фактично, який стоїть не лише перед демографами, але й перед психологами і соціальними психологами. Чому це стає масовим явищем? І до цього потрібно дуже уважно ставитись. Так, ці тенденції є, і вони набирають силу і в європейських країнах, і в Сполучених Штатах, з'являються спільноти, які об'єднуються. А об'єднана спільнота, вона дає ту силу, яка потім впливає на поведінку людини. І якщо людина вагалась, то вона ще більше і більше стає послідовною у своїх діях щодо відмови від народження дитини. А такі фактори, як війна, така жорстокість, вони лише на переконання цієї поведінки. Ну і врешті, а від кого народжувати жінкам, коли чоловіки на фронті? Чи я не права? Про це, до речі, написав видання New York Times, газета американська, що війна руйнує сферу знайомства для жінок в Україні. Наскільки це загрозлива ситуація?
Давайте пам'ятати, що не лише ті чоловіки, які на фронті, але у нас багато активних волонтерів, які дуже, яку велику частку часу перебувають поза межами сім'ї. У нас дуже багато небайдужих людей, які намагаються допомогти армії. І це ставить дещо сімейні інтереси, вони дещо вже стають на другорядному плані. Це також впливає. Багато сімей, які роз'єднані через те, що чоловік залишився тут, а жінка виїхала. Це також не сприяє сімейним стосункам. Хоча, за нашими спостереженнями, все-таки, якщо були передумови для цього, наприклад, не все гаразд було у сімейних стосунках ще до початку повномасштабного вторгнення, то, як правило, такі сім'ї, вони не проходять випробування війною. І вони такі сім'ї, вони руйнуються у першу чергу. Це і війна, і тест для стосунків. Абсолютно з вами згодна. Дякую за цікаву розмову. Це була Світлана Аксьонова, старша наукова співробітниця Інституту демографії та проблем якості життя НАН України.